Це будівля Тернопільського благодійного фонду «Карітас». Зараз фонд працює дистанційно. До карантину без хатки приходили їсти сюди. Сьогодні працівники соціальним таксі відвозять їм їжу. Після цього авто продезінфікують, розповіла соціальна працівниця Анастасія Гурська. Вона показала, що приготували. Ми розвозимо обіди безхатченкам на їхнє місце, там де вони знаходяться. Це безпосередньо булка, каша, суп з чавлевій і йогурт. Контакт ми тримали безпосередньо з нашим одним безхатченком Василем, який до нас приходив. І я до нього зателефонувала, запитала, скільки їх є і де вони зараз знаходяться, тому що ми знаємо, що зараз вокзали і ЖД-вокзали закриті. Помолився до Богородиці за цей час пандемії, щоб Господь Бог змилосердився над всіма нами і подав ласку видуження і зцілення тим, хто захворіли, а нас зберіг усіх при житті. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Сьогодні є каші, прошу, йогурти беріть собі, йогурти. Це Василь Лук'янчук, чоловікові 36 років. Каже, до карантину мав підробіток, зараз безробітний. Їсть один-два рази на день. Важко, коли епідемія почалася. Ну, карта, як воно є, перше ходили в Каритас, Каритас годував, вдягав, а тепер куди йти? Тепер треба тільки щось, ну, добре, що Каритас приїжджаєш, і віруючий ходить, все. Євгену Лащицькому 63, він живе на вулиці близько 30 років. Каже, працював водієм, має двох доньок. Розлучився з дружиною, вона поїхала в Італію. Вона поїхала туди, а я почав гуляти собі так само, гроші повна кишеня, постійно їжджу. За день 240 рублів русскими, 240 рублів в день, а 160 я в місті плутав. А то я так, і так в місті розійшли. Директор Тернопільського карітасу отець Андрій Марчук каже, під час карантину розвозитимуть обіди безхатькам двічі на тиждень. Очевидно, ситуація є для них скрутна. Ми це через благодійний фонд «Карітас» робили постійно в нашій благодійній їдальні. Але з огляду на те, що саме приміщення зараз через пандемію є закритим, ми будемо готові щопонеділка і щоп'ятниці сюди приїжджати і давати їм обіди. Годують безхатьків під час проєкту «Благодійна їдальня», розповів Андрій Марчук. За його словами, це перший проєкт «Карітасу». Він діє 25 років. Діана Ярошенко, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.